Через омікронштам Apple закрила 11 магазинів у Нью-Йорку. Bloomberg повідомив, що Apple на необмежений час закриє 11 фірмових магазинів на Манхеттені, Стейтен-Айленді, Бронксі та Брукліні. Приводом стало збільшення випадків захворювання на омікрон-штам коронавірусу в Нью-Йорку. Влада міста каже, що кількість хворих на COVID-19 вже обчислюється десятками тисяч. У грудні Apple оголосила, що безстроково відкладає повернення співробітників до офісів через поширення омікрон-штаму. НАСА найняло священика та теологів для з'ясування, як людство віднесеться до позаземного життя. Американське космічне агентство залучило 24 релігійні консультанти для підготовки людства до зустрічі з позаземними цивілізаціями. Цьому передував запуск космічного телескопа «Джеймс Веб», за допомогою якого дослідники розраховують виявити інопланетне життя. Причиною для найму консультантів був факт того, що більшість християн упевнені, що позаземного життя не існує. Хоча не всі представники духовенства з цим погоджуються. У 2008 році глава Ватиканської обсерваторії та науковий радник Папи Римського Хосе Габріель Фунес заявив, що не існує протиріч між вірою в Бога та існуванням життя у космосі. Китайські вчені розробили штучний інтелект, здатний висунути звинувачення з точністю в 97%. Нову технологію вже протестували у Народній прокуратурі району Пудун у Шанхаї. Штучний інтелект навчався на основі понад 17 тисяч справ, розглянутих з 2015 до 2020 року. Обвинувачення цифровий прокурор виносить залежно від тисячі характерних рис, що його система розпізнає під час аналізу опису справи. Вже зараз штучний інтелект може висувати звинувачення у 8 найпоширеніших злочинах у Шанхаї. До цього списку увійшли шахрайство з кредитними картками, організація азартних ігор, небезпечне водіння, навмисне завдання травм, перешкоджання виконанню службових обов'язків, крадіжка, шахрайство, а також розв'язування сварок та провокування неприємностей. За словами вчених, надалі цифровий прокурор зможе виносити звинувачення за менш поширеними статтями. Австралійський стартап представив фінальну версію портативного дисплея для Xbox Series S. Австралійський стартап AppSpec Gaming представив фінальну версію портативного дисплея X-Screen, призначеного для встановлення на ігрову консоль Xbox Series S. Розробники вже запустили гаджет у масове виробництво, а у продаж пристрій надійде у лютому 2022 року. Сам гаджет є 11,6-дюймовим дисплеєм з IPS-матрицею, роздільною здатністю 1080p і частотою оновлення екрану 60 Гц. X-Screen кріпиться до задньої частини Xbox Series S через USB та HDMI-порти, а з боків конструкцію підтримують спеціальні затискачі. Крім цього, дисплей оснащений 5-ваттними динаміками. Батько і сином створили 3D-шутер за допомогою Microsoft Excel. Над цим проектом працював Олександр Шумаков разом із сином Микитою, створивши команду під назвою «Дій Інтерактів». Як пише Олександр, він має деякі навички роботи з Microsoft Excel, і програму він цінує насамперед за гнучкість. Якось він почув про ігри, написані повністю на цій програмі, і йому сподобалася ця ідея. Так народилася Dave vs Ziggy – ретропіксельна 3D-стрілялка, яку програмували мовою Visual Basic for Applications. Робота над проектом розпочалася ще у 2016 році. За словами авторів, це не просто чергова інді-гра у стилі ретро, а спроба вдосконалити програмування на VBA та розширити межі використання Excel.